Перше на Луганщині дві об'єднані територіальні громади підписали договір про співпрацю. Завдяки цьому планують отримати гроші на будівництво та оснащення центру з надання адміністративних послуг. Чому місцевим жителям потрібен власний ЦНАП та хто може профінансувати проект? Дивіться далі в сюжеті. Привільненська ОТГ об'єднує 11 сіл. Тут живуть 1500 людей, половина з них – пенсіонери. Якщо нам треба оформити який-то документ, то ми їдемо до Троїцька. До Троїцька, звісно, далеко. Людям незручно, тому що треба нанімати транспорт. Це у кого є свій транспорт, тоді їдуть своїм. А так їдуть транспортом, якщо оформити документи, це треба не один і не два рази з'їздити. Це все кошти. Коштує дорога на 100 гривень. Туди-назад з'їздити. До найближчого райцентру жителі Привільнянської громади мають проїхати понад 20 кілометрів. Там знаходиться лікарня, там знаходяться всі відділи, які необхідні для отримання послуг. Це пенсійний фонд, це і центр зайнятості. В Троїцьк 25, десь півгодини туди, півгодини назад – це час, щоб поїхати туди і назад повернутися. Пані Ірина каже, через поганий стан доріг рейсові автобуси до села не заїжджають. Всі їздять своїми машинами, просять сусіда чи таксістів, а так немає в нас транспорту, щоб немає ні автобусів, ні рейсів. Тема транспортного сполучення – це проблема для нашої території. І було б добре, якби хтось із підприємців місцевих створив би цей маршрут. На сьогоднішній день для штату Привільської сільської ради придбано автомобіль семимісний «Рено». І поки що ми вирішуємо проблему так. Коли голова їде на район, місця для мешканців завжди є. Місцевий центр з надання адміністративних послуг вирішили відкрити разом з сусідньою Лозно-Олександрівською громадою. Для цього підписали меморандум про співпрацю. Два чи три роки назад вже, по-моєму, прийнят закон о співробітництві територіальних громад, і він предусматривает, що якщо громада одна не може потягнути якийсь об'єкт соціальної або адміністративної інфраструктури, то вона договорюється з сусідньою громадою путем заключення договору. Центр надання адміністративних послуг буде знаходитися в Лозно-Александровке, но одно рабочее место будет находиться здесь, с удаленным рабочим местом. У нас сейчас стоит перед нами задача реконструкция помещения, дать условия людям, которые будут там работать, чтобы они работали в качественном, ну скажем, нормальном помещении. Сам договор про межмуниципальное співробітництво не подразумевает, что он прописывает какого-то конкретного источника финансирования. Этот договор просто является бонусом при принятии участия в конкурсе на получение какого-то финансирования. Ну, честно говоря, сумма больше 5 миллионов уже тянет на Державный фонд регионального развития. Евген Тетяничко, Олексій Рохман. Новини на Суспільному.